Пані Галина – волонтерка. Вона зі своєю командою готує провізію для наших захисників. В її асортименті – пиріжки, вареники, олів'є, холодці та навіть кулічики до Пасхи. Але окрім військових, жінка опікується й лелеками. 12 років – оце вони в нас. 12 років вони з нами. Завжди. Там ми ставимо водичку, вони до нас прилітають, там йдуть, водичку п'ють, як вроді би, ну, моя рідня. Та цього року гніздо чорногузів зруйнувалося. Місцеві не знали, що й робити. Ну, я не можу на їх дивитися без сліз. Тільки виходжу і плачу, що пусте гніздечко. На допомогу прийшли енергетики. Пошкоджене гніздо демонтували та встановили нове. Фахівці кажуть, такі ситуації не рідкість. Тільки торік у Павлоградському районі встановили два гнізда. Для них виготовили спеціальні металеві конструкції. Загалом, з початку 2021 року, коли стартував проєкт, зробили 215 платформ під домівки птахів. Більш ніж 30 – під час повномасштабної війни. Спочатку знімаємо старе гніздо, тобто гніздо спускається донизу, встановлюється, кріпиться платформа, і на платформу прив'язується проволокою гніздо для того, щоб вона не шаталася та не падала. Зазвичай такі роботи проводять взимку, до повернення лелек. Проте цей випадок став особливим. Ми робимо ці роботи в холодний період року, коли лелек ще немає. А в зв'язку з тим, що це гніздо було аварійне, ми прийняли рішення, що найшвидше його встановити на платформу. І як ми можемо бачити, у нас все вийшло і лелека його дуже-дуже швидко, прийняв. Одразу ж після встановлення гнізда господар вирішив самостійно оцінити оселю. Друже, садись. Пані Галина ж не може нарадуватись за своїх пернатих друзів. Життя, продовження роду, наша Україна, це наш оберіг, це сім'я, це як лелеки діток приносять, це оберіг, це щастя наше. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».